Так, початок є. Самий перший, самий важкий ряд. Вроді стало все. Перегородка, внутрішня перегородка з газоблоку руками радіоінженера. Коли мені спеціалісти з кабанчика вломили по 900 гривень за квадратний метр, я їх послав нахуй. Якщо, блядь, без освіти чорти кладуть газоблок або цеглу, то чому це не зробить радіоінженер з вищою освітою? Все чудово виходить, рівні витримуються. Можу продемонструвати ось по лазерному рівню. Все чудово виходить. Тільки час займає. По 900 гривень я сам згоден ходити по хатах і робити стіни. Для витримування рівня користуюсь лазерним рівнем. Ось він стоїть. CD-шка прикручена і можна на магнітному кутнику совати вище, нижче, як завгодно. Але це не панацея, я вам скажу. Лазерний рівень дає загальний рівень горизонту, але стіна, от у мене була проблема, ну не проблема, а мені було важко навчитись. От стіна нижче перемички дверної. Один кусок стіни 740 мм простінок і 250 мм простінок. Щоб вони були в одній створці, щоб вони один відносно одного являлись продовженням один одного. Там на старті я прикрутив дерев'яну рейку, а вже коли пішло вище, це проблема. Правило 1,5 метра мало, а 2,5 метра не влазить, а відрізати правило це рука не піднімається. Тому отут, от в такій ситуації, шнурка. Шнурочок – це вирішення питання. Да, це морочливо, коли цей блок хитається, він слабкий, і сюди треба закрутити саморізи, щоб його не розшатати. Те саме і з цієї сторони. Зато потім весь ряд лягає дуже рівно. Так що не лінуйтеся, натягуйте шнурки. Робота потихеньку просувається. Залишився один ряд газоблоку, зроблю перерву на обід і після обіду доставлю останній ряд і закриємо питання з цією стіною. Так, а тепер давайте без емоцій, чиста математика та здоровий глузд. Значить, хата вся у мене з газоблоку, є потреба зробити внутрішні перегородки, їх не так багато, всього-навсього десь 52 квадратних метри. Товщиною 120, це впів кирпича. Для перегородок буде куплена цегла М100, стандартна внутрішня. І є в мене деякий запас вам газоблоку обрізки. Лежать, ну, хата вся з газоблоку, тому без обрізків не обходиться. Значить, у мене було три купи обрізків. Значить, подумав я, там, де не треба велика шумоізоляція, там я зроблю стіни з обрізків газоблоку. Так як у мене багато обрізків газоблоку, вирішив я, що там, де не треба велика шумоізоляція, зроблю стіни з газоблоку. Ну і потім по факту все, що не хватить, докуплю цеглу. Знайшов я майстрів цих з Кабанчика, сайт Кабанчик. Це не сайт, це просто піздець. Вибачте за мою французьку мову, але інших слов у мене немає. Значить, дзвонить чорт. Кажу, що треба зробити перегородки так і так і так. Ломить ціну 600 гривень за квадратний метр. Кажу, друже, в одному квадратному метрі лежить 50 цеглин. Кожна з них коштує по 8 гривень. Ти збираєшся мені по 12 гривень покласти кожну кирпичину, яка вартує по 8 гривень. Де глузд? Де здоровий глузд? Ну, як хотіте. Ладно, кажу, добре, хорошо, хай буде по 600. Пояснюю задачу, що одна чи дві стіни будуть з обрізків газоблоку, обрізки буду різати я. Я купив ножовку, я буду різати тобі газоблок, ти тільки клади. А ні, з обрізків, з газоблоку, ні, я не хочу, ну хіба що 900 гривень за квадратний метр. Кажу, 900 гривень, блядь, квадратний метр, це 18 гривень за одну кирпичину покласти, яка коштує 8 гривень. Ну це просто, от крім сказати, іди ти нахуй, мені інших слов немає. Тому
Я зі своєю вищою освітою радіоінженерною закатав рукава. Ось дивіться. За допомогою лазерного рівня намалював лінії примикання, де стіна буде, приходить перегородка до стіни. При помощі шнурка, при помощі пузирькового рівня, стандартний клей, ось для газоблоку. От, до речі, наш український виробник. От, це в мене вийшло тут 16 рядів. Це в мене вийшло 2 дні, ну, хай 2,5. Хай навіть 3 дні. 3 дні роботи. 2 дні я клав ці стіни, і один день я нарізав газоблок. От. От зараз в кінці там вже по факту де трошки не вистачало, там он дорізав верхні частинки, то там вставочки такі коротенькі, то я вже дорізав зараз. Ну, вважайте, що 2 дні роботи і півмішка грошей зекономлено. Ось такі справи. Я так думаю, що ці чорти, які залишились тут, які на війну не попали, вони не знають, як собі скласти ціну, бо реально, майстрів дуже мало, дефіцит майстрів, і вони луплять ціни, користуючись тим, що нема кому класти цеглу, вони ломлять такі ціни, що просто вуха завертаються. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, буде цікаво і корисно.